Малює доля нитками життя. Таку назву мала ювілейна виставка творчих робіт відомої в нашому місті майстрині української вишивки Світлани Вікторівни Сідак. Світлану Вікторівну знають як успішного підприємця, волонтера, благодійника, мецената і просто відкриту щиру добру людину з активною життєвою позицією. За останні десятиліття пані Світлана стала багаторазовою лауреаткою міських та всеукраїнських рейтингів, презентувала ряд авторських виставок вишиванок як у місті, так і за його межами. Про це натхненно розповідала ведуча, директор Центру естетичного виховання Анжеліка Хоменко. Адже саме у оновленому дитячому закладі 8 листопада відбулася ця тепла творча зустріч мисткині із поціновувачами її творчості. У поетичних і пісенних образах вихованці естрадного театру мініатюр «Перлинка» та вокального гуртка «Калинове намисто» презентували творчий шлях та мистецькі роботи пані Світлани. Затишну і колоритну атмосферу створили також і запрошені гості творчої вітальні, які із захопленням, повагою і щирістю розповідали про життєві і творчі моменти мистецького успіху Світлани Вікторівни. Своїми автентичними і сучасними знаннями секретів українських орнаментів поділилася з гостями пані Світлана, проводячи екскурс по барвистих виставкових роботах. Цікаво, колоритну виставку вишиванок у Центрі естетичного виховання до 22 листопада зможуть відвідати гуртківці нашого закладу, школярі і поціновувачі творчості пані Світлани. Запрошуємо всіх поринути у барвистий світ українських візерунків.